Ви дивитеся «Суспільне Хмельницький». Підписуйтеся на «Суспільне Хмельницький» у соцмережах. Двоє загиблих, 10 поранених. Спливає термін притягнення до відповідальності екс-очільника управління СБУ у Хмельницькій області. «Пам'ять для сина» – презентували кліп на пісню, написану на основі відеозвернень загиблого бійця полку «Азов» до сина. Герб на руці дратував наглядачів – історія звільненого з полону прикордонника. Це кадри одного із судових засідань розгляду справи екс-очільника управління Служби безпеки України у Хмельницькій області Віктора Крайтора. Цей судовий процес триває 10 років. Наразі справа на етапі дослідження доказів сторони захисту, розповіла Суспільному телефоном адвокатка сторони обвинувачення Ольга Веретільник. Та кримінальну справу можуть закрити, спливає термін притягнення Віктора Крайтора до відповідальності. По-перше, сторона захисту матиме право попросити суд закрити це кримінальне провадження і припинити розгляд справи. Так само суд може продовжити розгляд справи, і навіть якщо він встановить вину Крайтора, покарати він їх не зможе. Він може просто констатувати їхню винуватість і звільнити їх від кримінальної відповідальності. Якщо ж сторона захисту, а це підозрюваний Віктор Крайтор, попросить закрити розгляд справи за строком давності та суддя задовольнить його клопотання, можна подати апеляцію, каже Ольга Веретільник. Але судова практика свідчить про те, що це неефективно, тому що строк притягнення до відповідальності відповідно до статті 49 Кримінального кодексу України, особа, яка вчинила в даному випадку тяжкий злочин, через 10 років звільняється від відповідальності за цей злочин. Нагадаю, Віктора Крайтора підозрюють за 3 статтями Кримінального кодексу України – перевищення службових повноважень, вбивство через необережність та необережне тяжке тілесне ушкодження. Йдеться про події 19 лютого 2014 року у Хмельницькому. У результаті стрілянини під стінами управління СБУ в області загинули двоє активістів. 72-річна хмельничанка Людмила Шеремет, куля втрапила жінці в голову, та 21-річний Дмитро Пагор з колишнього Чемеровецького району. Ще 10 людей поранено. Один із них – Володимир Гаман. У 2014-му він учасник Євромайдану у Києві, рідше у Хмельницькому. Того дня, 19 лютого, саме повернувся зі столиці додому. Володимир Гаман розповідає, бачив, як намагались протестувальники увійти в приміщення СБУ. Просив їх зупинитись, та мітингарі його не послухали. Потім ще пройшло тут за чоловік 4, і в цей момент іскрит. А я так постійно марширував на тій площадці. Заіскрило. І на тим кінець. Я навіть не зрозумів, що я простріляний. Побіг до жінки, кажу: «Саша, визивай скору, бо жінка ще жива». Він каже: «Єс, ви себе той кров». Після того, як швидка забрала поранену та ще живу Людмилу Шеремет, на іншій до лікарні поїхав Володимир Гаман. Ще один поранений під стінами Хмельницького обласного управління СБУ Олександр Полудніцин. Долучився до мітингу, який саме відбувався на Майдані Незалежності. Далі пішли до будівлі СБУ. Олександр Полудніцин розповідає, конкретних цілей для протестувальників не ставили. Коли підійшли до центрального входу, почали скандувати, щоб хтось із представників СБУ вийшов до мітингарів. Їхні прохання не задовольнили. Почали виламувати двері. Усі люди, каже Олександр Полудніцин, відійшли сторону. Далі пролунали постріли. Я то постріли чув, але я навіть не міг подумати, що це можуть бути бойові кулі. Я думав, це якась травматика, можливо. Ну, такий тупий удар був. Але сильний удар, бо я навіть впав. Із кульовим пораненням Олександр Полудніцин перебував у лікарні до 27 лютого. Далі лікування у Чехії. Суд поки не виніс остаточного вироку у справі екс-очільника управління СБУ Хмельниччини. Станом на 19 лютого 2024 року судові засідання тривають. Дарина Денисенко, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький. Зараз вам покажу про приймання. Гербу України на правій руці Олександра Зарви близько 20 років. За татуювання я ще набив, не пам'ятаю. У віці, певно, 17 років. Уже тоді, каже, був затятим патріотом. Навчався на першому курсі університету. Являюся патріотом, а Котигорошку зараз тільки починаю розуміти, що Котигорошку він маленький, як наша країна, а бореться з такою великою країною, як Росія, агресором, тобто з тим самим змієм. І він його переміг, і ми мусимо його перемогти. Щоб перемогти ворога, який вломився у нашу країну, Олександр, розповідає, у 2015-му залишив роботу ливарником на Хмельницькому заводі і пішов до війська. Служив у Луганському прикордонному загоні, у квітні 22-го на Харківщині з двома побратимами потрапив у полон. І там, каже, через герб та інші патріотичного змісту татуювання постійно був у центрі уваги охоронців. Хотіли, щоб ми їх
щоб я їх постирав, давали кирпіч, я відмовлявся від цього, я сказав, що я не буду цього робити. Ну, били, знущалися, але я не допустив того, щоб зробити це. За 21 місяць російського полону, каже, втратив 40 кілограмів ваги і не має жодного неполаманого ребра. Терпів. Терпіння саме головне було. 3 січня цього року Олександр опинився серед 230 обміняних з російського полону. Привіт, хлопці! Цього дня для Олександра у межах програми реабілітації влаштували відвідання виставки одеського художника Стаса Жалобнюка у Хмельницькому обласному художньому музеї. На центральних творах серії, розповідає науковиця Ольга Нісміянова, зображено види крізь приціл зброї. Людина завмирає, вона не розуміє, це вона дивиться в цей приціл, чи ворог через приціл дивиться на неї. Прикордонник має намір продовжити службу, а ще додати татуювань. Певно, що цей рукав заб'ю вишиванкою, а далі буде видно. Олена Кеміняш, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький. Синочку, добрий ранок. Привіт. Татко передає тобі привіт. Татко на роботі, але скоро приїде, буде з тобою гуляти. Такі відеозвернення для сина Назарія за життя записував український військовослужбовець Олексій Янін. Боєць полку Азов із Запоріжжя з позивним «Індієць» загинув 7 квітня 2022 року при виконанні бойового завдання в Маріуполі. Послання батька до сина зберігає дружина воїна, хмельничанка Тамара. На основі відеозвернення батька до сина в 2022-му менеджерка українського гурту «Рокаш» Ірина Янцо, як розповіла, добре знала родину Яніних, написала вірш. Її чоловік, лідер гурту Віктор Янцо, поклав текст на музику. Це була перша смерть когось знайомого. Це був дуже великий шок. І його Олексія відеозвернення, воно було як щось таке, що до глибини душі вразило і примусило думати про це довгий час. Цією піснею я хотів саме передати настрій, котрий зараз є в більшості жителів України. Тобто це настрій тривоги, настрій такий, котрий людина відчуває, коли не знає, що чекає попереду, але вірить в те, що попереду буде все добре, буде наша перемога. З 2023 року, розповіла Тамара Яніна, пісня «Таткова любов» звучала на радіо. 19 лютого цього року відбулася прем'єра кліпу пісні за участі Тамари з сином, якому 20 лютого виповнюється 5. Сміялася, молилася, плакала, а ще, розповіла Тамара, на зйомках кліпу прощалася з чоловіком, якого бачила 23 лютого 2022 року, і вірила, що не востаннє. Ти хочеш сказати, як ти сильно любила цю людину, ти хочеш попросити пробачення за все, за всі моменти, де ти образила, і хочеш сказати прощавай. Дякую за все, дякую за все. Ця пісня, каже Тамара Яніна, буде нагадувати сину про батька. Зараз Назарчик чим старший стає, тим більше і тим частіше він згадує про тата. І я роблю від себе все можливе, щоб він його не забув. Ярослав Антошевський, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький. В жодному страшному сні не могли уявити, що ми працюватимемо 24 години на добу і що через наші руки будуть проходити сотні і сотні побитих і постраждалих. Майдан був для мене двобоєм самим собою. Це не було даремно, це точно. 20 лютого – до Дня Героїв Небесної Сотні. Майдан – 6 літер нашої свободи. О 22-й на місцевих каналах Суспільного мовлення.